В Одесі повертають ще два докарантинні маршрути – 198 і 221. Автобуси знову вийдуть на лінію завдяки зміні пасажиропотоку. Про це повідомили в міському департаменті транспорту. Крім того, перевізники вирішили проблему доставки співробітників інфекційної лікарні з Августівки і Маринівки Біляївського району. Перевезення медиків з інших навколишніх сіл чиновники вважають невиправданим. Наприклад, з Усатової і Нерубайського до одеських лікарень їдуть лише 3-4 лікаря, а протилежні бік навіть менше. Ми зв'язалися з обласним управлінням транспорту по міжліманію, а це Августовка, Маринівка, вже виконуються перевозки, перевозчик Сівертранс. По ситуації Усатова, Нерубайська фактично відсутствує пасажиропоток. Примір, по Усатова був один, ну це по інформації обласної адміністрації, був один врач, тільки в Одесу. Обратного рейса, на обратный рейс его уже не было. И по Нерубайскому утром было 3, вечером пришел 1 человек. Мы сегодня уже связывались с областной администрацией, планируем сделать в среду встречу по этому вопросу.